Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про коронавірусну хворобу, вакцинальну кампанію та антирекорди України. В нашій студії сімейна лікарка Наталія Шулакова. Наталія Шулакова – сімейна лікарка. Закінчила Запорізький державний медичний університет по спеціальності педіатрія та Запорізьку медичну академію після дипломного навчання по спеціальності загальна практика сімейна медицина. Заміжня – улюблена страва – м'ясо. Хобі – туризм. Наталія, вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Наталія, тож сьогодні в Україні такий другий поспіль антирекорд за добовим приростом хворих і третій максимум смертей від коронавірусу за тиждень. За добу 21 жовтня в Україні зафіксували 23 785 випадків коронавірусної хвороби і 614 летальних випадків від неї. Україна на третьому місці серед смертності за добу, тобто такі не дуже хороші новини, але вони є. До вас перше питання, я думаю, яке взагалі турбує кожного, якщо людина розуміє, що в неї все ж таки ковід. Питання до сімейної лікарки. Що робити, які ви поради надаєте? Тому що я розумію, що зараз навантаження на лікарів просто неймовірне. Так, на жаль, сьогодні ситуація по захворюваності від коронавірусної інфекції дуже висока, і ми з колегами відчуваємо це на собі, як ніхто інший. Якщо людина розуміє, що в неї є прояви підвищення температури, закладеність носа, кашель або більше різноманіття до симптомів гострореспіраторної вірусної інфекції, першочергово необхідно зв'язатися з своїм сімейним лікарем і проговорити про симптоми, можливі контакти, чи вакцинована людина. І при цьому лікар вже орієнтує подальший план дії. Тестування, самоізоляція, карантин, тобто ці питання – варто говорити сімейним лікарам і отримати подальші рекомендації. Сімейні лікарі зараз, наскільки вони на зв'язку, як ви кажете, зв'язатись, тобто не обов'язково йти одразу до сімейного лікаря, можна спробувати там одразу телефоном зв'язатися, так, або якщо по месенджеру це доступно. Вже лікарі організовують свою роботу з пацієнтом і заздалегідь, в принципі, договорюються, як краще їм спілкуватися. У своїй практиці я використовую або дзвінок, або використання месенджерів. У нас зараз їх дуже багато. І першочерговий зв'язок – це дистанційний. І я вже вирішую нагальність тестування і подальших дій. Пацієнт розуміє, що йому робити, оскільки візит до лікаря – це створює, в принципі, інколи і чергу, і додаткові контакти з медичними працівниками, поки людина добереться. Тому варто заздалегідь проговорити, що робити. От я навіть сьогодні чула таку інформацію, що до лікаря, от, наприклад, записатися зараз там дуже велика черга, тобто є кілька днів, можливо, такі можете надати якісь поради, як взагалі характеризується легкий перебіг захворювання коронавірусної хвороби. І ну, після цього, в принципі, ось ті, та, той мінімум, що може дати пораду, так, от саме лікарка, ось так дистанційно, можна так сказати. Я зрозуміла. Ми повинні всі розуміти, напевно, вже багато хто раніше зіштовхнувся з коронавірусною інфекцією, що немає специфічного лікування. А отже, перші дні людина повинна розуміти, що лікування буде точно симптоматичним, яке буде заключатися в прийомі жарознижуючих при потребі або знеболюючих, а також великій кількості рідини, провітрювання приміщення і зберігання спокою. Дуже класно, якщо у людини є вже в домашній аптеці пульсоксиметр, це може знадобитись на перших днях або в подальшому, з допомогою якого можна оцінити роботу дихальної системи і зрозуміти, а чи варто панікувати. Тому що, так, тривале підвищення температури, воно характерне, але варто не панікувати, зберігати спокій, бути на зв'язку лікарем і міряти пульсоксиметрію. Скажіть, будь ласка, Наталія, щодо рідини ви сказали, так. Скільки потрібно пити води?
Я зрозуміла. Це таке гарне питання, і в принципі воно залежить від вихідної маси тіла людини, доросла, чи це похила людина, да, або в принципі кремезний дядько. Тому відповідно там вже йде розрахунок. Але для дорослої людини, в принципі, 1,5-2 літри рідини – це чай, вода, компот і так далі. Це той мінімум, який потрібен, навіть якщо людина не хворіє, випивати. А на кожний градус підвищення температури – це ще плюс там 200-300 мл. Тобто мінімум 2 літри рідини повинно бути. Тобто мінімум 2 літри має людина випити. Так. Добре. Якісь ще поради такі? Порада, напевно, буде наступна. Якщо ви розумієте, що ви захворіли, ви зв'язалися з лікарем, отримали рекомендації, введіть щоденничок свого самопочуття, де ви будете занотовувати там вранці, ввечері температура, сатурація крові, а також якісь такі ключові скарги. Навіщо це потрібно? Для вашого розуміння, як проходить перебіг захворювань, а також для лікаря лікуючого, це дуже полегшує подальше вирішення, що робити і як негайно. Тому це варто. І крім того, пам'ятати про червоні прапорці, це ті симптоми, котрі повинні вас насторожити, і ви от дуже швидко повинні зв'язатися з своїм лікарем. Якщо можна, я два слова скажу, так, що звісно, це таке. Звісно, які симптоми? Тривожні, да? Це якщо температура вище 39 градусів, яка погано знижується, збивається жарознижуючими препаратами. Якщо сатурація падає до 90, вище 95% – це норма. 95% і нижче до 92% – це ще амбулаторний рівень, і ми можемо якось коректувати тактику ведення пацієнта. Якщо сатурація нижче 90-92%, це покази до кисневої терапії. І відповідно негайно необхідно зв'язатися з лікарем, швидка допомога, тобто вже дивитись від ситуації. Якщо з'являється кровохаркання, утруднене різке дихання, якісь незрозумілі нові симптоми, варто говорити з лікарем і не сидіти, не чекати чогось. Тобто навіть швидку викликати, якщо не можна зв'язатися з лікарем, а є ось ці... 90 сатурація, людина задихається, там порушення свідомості, звичайно, це екстрена медична допомога в першу чергу. Наталя, основний спосіб зменшити ризик смерті та тяжкого перебігу коронавірусної хвороби є вакцинація, так? Вірно. Тобто ось це головне, що має зробити так кожна людина. Наскільки, можливо, ви знаєте, вже можете порівнювати, чи є у вас такі пацієнти, які вакциновані, які не вакциновані, і які вже захворіли коронавірусною хворобою, наскільки різний в них стан, перебіг самого захворювання? Так. На сьогодні вже я можу говорити про перебіг хвороби у вакцинованої людини і невакцинованої. Нещодавній приклад, прийшла сім'я, чоловік, жінка і дитина. Жінка була вакцинована коронаваком, да? Чоловік не дійшов. І це дуже два різних перебіги захворювання. Людина не вакцинована, зачасту має більш тривалий перебіг захворювання з підвищенням температури, яка важко піддається зниженню. Зачасту люди не вакциновані, мають більший ризик важкого перебігу, зниження сатурації, тобто дихальної недостатності і більшому враженню легень. Тому жінка була вакцинована, це було декілька днів температури, легкий перебіг, і, ну, знаєте, дуже-дуже легенько. Тому дійсно на практиці у мене і у моїх колег ми бачимо різницю. Вакцинована людина може хворіти, так, це так, ми в житті бачимо, але це легкий перебіг, людина не потребує кисневої терапії і може вдома водичкою жарознижуючим лікуватися. Щодо невакцинованих, це більш важкий перебіг, і ці люди дуже часто потребують госпіталізації. Наталя, а скажіть, от ви зараз так, якщо дивитись Україну на мапі взагалі, яка відображає вакцинацію в різних країнах, то Україна таким якимось дуже темним кольором, що означає відсоток вакцинованих дуже маленький в порівнянні з іншими країнами. Якщо от так, знаєте, спостерігати як лікар-експерт, так, от в чому проблема все ж таки? В недостатній інформаційній кампанії з боку там державних органів, чи загалом от якось через поширеність якихось міфів українцями. От в чому проблема, що саме наша країна ось така, знаєте, така дуже
по-темному яскрава, так, в порівнянні з іншими щодо вакцинації? Таке гарне у вас питання. Я думаю, що рівень вакцинації в нас не дуже високий, в першу чергу, менталітету наших людей, що поки ось щось не станеться глобально, ми не підемо, ми не довіряємо, недовіра. Да? От саме недовіра до влади, до органів. До медиків, в принципі, недовіра до всіх, да? Це першочергове. Інформації достатньо різноманітної, дуже багато різноманітної, і не завжди люди, не маючи медичної якоїсь освіти, можуть фільтрувати і критично оцінювати цю інформацію. Тому дуже багато сумніваються, бояться, переживають. І оцей страх зачасту не дає людині зробити правильний вибір. І, відповідно, ми маємо те, що маємо, і це проблема. На жаль, це так. Ну, це проблема. Ось, мабуть, така вакцинальна кампанія, яка така провалена в порівнянні з іншими країнами, от саме зараз відображається в тому, що ми, на жаль, не майже там на третьому місці. На початку, можливо, да, дійсно було зроблено недостатньо кроків інформаційних, практичних, які б дозволили скоріше отримати, да, більш такі потужні вакцинальні темпи. От я, наприклад, знаю, що я вакцинувалася ще влітку, тоді, коли не було такого ажіотажу, так тільки почали вакцинувати, в принципі, у всіх охочих. Але ж навіть досі от я чую від деяких людей, що там хтось сумнівався, все ж таки тягнув до останнього, от ще не все перевірено, от потім вакцинуюся. Хоча інший світ, так, іноземці вже... Дивіться, я нещодавно була в Європі, і в них ти не зайдеш ніде в ніякий заклад, не показуючи цей сертифікат. Ти не проїдеш, ти нічого тобто не зробиш. Тобто це було набагато раніше, ніж... У нас лише от буквально на днях почали перевіряти. І там люди сумніваються, бояться. Їдучи з таксистом, запитав, а ви вакцинувались? Так, звичайно, я вакцинувався ще далеко. І цій людині був аргумент, це великі штрафи. Тобто, якийсь довод, да, для кожного свій, але в Європі зіграли на випередження. Да? Тобто, якісь міри були контроль, і тому вони мають більш високі охоплення, і люди, да, більш... Можливо, навіть, знаєте, так, Європа страждала більше від смертності, від тяжкого перебігу в минулі піки. Це відносно, у нас попередня хвиля була також дуже така масивна і важка, і в нас втрати дуже багато вже зі знайомих, котрі постраждали, проходять реабілітацію, бо не змогли вижити, тому... Це відносно, да, недовіра. Недовіра формує ось те, що ми маємо сьогодні. Наскільки ви знаєте, от саме лікарі, так, от саме сімейні лікарі є таким, так би мовити, движком, так, тих, хто все ж таки переконує своїх пацієнтів вакцинуватися чи не вакцинуватися. Звісно, якщо лікар впевнений, що не треба, я так розумію, що є такі випадки, звичайно, на жаль. А і от наскільки лікарів у Дніпрі саме створюють такі умови для вакцинації пацієнтів, я маю на увазі, наголошують, що треба і варто. У мене дуже багато є колег, також сімейних лікарів, за котрими я слідкую, також дивлюсь, як вони проводять вакцинальну кампанію. Вони також агітують, самі вакциновані і є прикладом для своїх пацієнтів. А я і мої колеги не являються, да, вони, ми також являємося якимось зразком, ми вакциновані ще в першу хвилі весною. І також ви праві, саме від лікаря. А сімейний лікар – це перший, з ким людина може зіштовхнутися в системі медицини, являється таким прикладом, інформатором і союзником в плані вакцинації. Але є і інші приклади, на жаль, і серед медичних працівників є ті, котрі сумніваються, бояться і... Загалом, от, ну, дайте відповідь, будь ласка, от на таке питання. Чому ризик отримати важку реакцію на вакцину все ж таки переважує так у деяких людей от ризики від самої хвороби? Як ви, наприклад, бачили якісь
такі, не знаю, тромбози. Ну, так, якісь наслідки саме вакцинації від коронавірусної хвороби, такі важкі, або, можливо, що знаєте, що бачили. Якщо говорити про вакцинацію, поствакцинальні реакції, ми маємо дуже гарне охоплення наших пацієнтів вакцинацію від корони, і велику частину ми самостійно зробили, тобто мали змогу спостерігати поствакцинальний період. І можу сказати, що в нас не було ні одного вакцинальної реакції, якось життя загрожуючі, про які всі масово говорять, там тромбози, і можна цей перелік, це залишається таким мінімальним ризиком ускладнень, що ми в своїй практиці не спостерігали. Є нормальна вакцинальна реакція у вигляді підвищення температури перші 72 години, болі, наприклад, у руці, загальної слабкості. Так, це є, але це варіант нормальної вакцинальної реакції, і ми розказуємо, як з цим справитися, що не треба хвилюватись. Тобто чогось глобального життя загрожуючого, анафілактичних шоків і тому подібного не було. Наталя, а скажіть, будь ласка, взагалі, от зараз теж вакцинальна кампанія продовжується в вашій лікарні, і які зараз є наявні вакцини, якими можна щепитися будь-кому від коронавірусної хвороби? На зараз у нас є можливість щепитися коронаваком, це китайська вакцина. Також ми отримали невелику кількість Pfizer-а, які зараз йдуть на другі дози, тобто на повторну, на ревакцинацію. Це невелика кількість, але вона є. Ви всі вакцини, ось саме ці, радите? Ми радимо всі, які є у нас наявності в Україні. Це Moderna, це Pfizer, це AstraZeneca і CoronaVac. Якщо за якихось обставин у нас немає якоїсь вакцини, я скажу на своєму прикладі, я обома руками за те, щоб людина щепилася, отримала захист. Це буде у нас, це буде іншому вакцинальному пункті. Для мене важливо життя і безпека. Тому головне, щоб пацієнту було комфортно це зробити. А скажіть, будь ласка, бувають випадки, чи бувають взагалі такі, що, наприклад, людина щепилася однією дозою Pfizer чи CoronaVac, а другої дози, наприклад, саме цієї вакцини немає. Чи є такі приклади поєднання вакцин? Mm-hmm. Тобто першу дозу однією вакциною, другу дозу іншою. Зрозуміло. Нещодавно вийшли рекомендації, коли ми можемо одну дозу, наприклад, Pfizer замінити дозою AstraZeneca або Moderna. Це дозволено за певних умов. Там, наприклад, немає вакцини, або була, наприклад, непереносимість МРНК вакцини Pfizer, ми можемо замінити на AstraZeneca, на інше по механізму дії. Щодо відносно CoronaVac, то це інша платформа вакцини, не жива і інактивована, тому якщо перша доза була зроблена CoronaVac, іншу ми можемо зробити тільки таку ж. Інші три вакцини неможливо вводити. На даний час це заборонено у нас. Ну, загалом на сьогодні, в принципі, коронаваку достатньо. Да, і все в порядку. Можна щепитися, друга доза є. Скажіть, будь ласка, я чула вже кілька питань таких від своїх знайомих стосовно третьої дози вакцини. Хтось питає, чи взагалі є така можливість зробити це в Дніпрі, в Україні. Хтось питає, чи варто, коли варто. От, що рекомендують на сьогодні? Згідно національно-технічної експертної групи з імунопрофілактики, наші рекомендації наступні. У нас в Україні можлива тільки двохдозна схема вакцинації для будь-якої з цих вакцин. Третя бустерна на зараз невідомо, буде вона потрібна чи ні, чи буде новий етап вакцинації. Для всіх вакцин дві дози, сертифікат після отримання другої дози дається вакцинальний на рік. Можливо, щось буде змінюватись. На сьогодні це тільки дві дози для будь-якоїсь з цих вакцин. Зрозуміло. Якщо, наприклад, у людини є бажання зробити третю дозу, то вона може це зробити чи ні? Загалом це юридично і фізично в Україні зараз... Юридично, фізично, законодавчо – це неможливо. У нас є тільки державна безкоштовна вакцина, і неможливо зробити третю дозу. Зрозуміло. Наталі, я знаю, що зараз, оскільки не всюди є доступ без QR-коду і сертифікату вакцинованої людини, то зараз всі ринулися дуже швидко отримувати, якщо ще не отримали, саме сертифікати або завантажувати їх у мобільний додаток «Дія». Знаю, що
лікарня, там, де ви працюєте, також намагається роз'яснити, оскільки поток дуже великий, ось саме з запитаннями стосовно сертифікатів. Розкажіть детально, що, як, де, і так, щоб не навантажувати ще зайвими питаннями лікарів. Зрозуміло. На сьогодні в нас є декілька варіантів отримання вакцинального сертифікату. Це в електронному вигляді і в паперовому. Я, в принципі, рекомендую своїм пацієнтам і всім іншим бажаючим отримати вакцинальний сертифікат скористатися додатком «Дія». Поясню, чому. Це займає 3-5 хвилин вашої уваги і роботи в смартфоні. Тим самим ви можете завантажити як внутрішній електронний сертифікат, так і міжнародний. З допомогою нього ви зможете пересуватися в межах України, телефон завжди поряд, і ви його маєте, там є QR-код, за яким всі ганяються. А також ви можете перетнути кордон України і з цим додатком подорожувати в будь-якій країні Європи. Тому, будь ласка, спробуйте скористатися. Якщо ви навіть хочете в бумажному вигляді, ви можете зайти з будь-якого комп'ютера в додаток той же самий «Дія», пройти реєстрацію, аутентифікацію і роздрукувати самостійно вдома, маючи принтер, вакцинальний сертифікат, де буде вказана інформація про вакцину, буде QR-код, який також котується у нас і за межами країни. Якщо ж з якихось причин, там, дідусь, бабуся або ще хтось, ну, немає, да, додатку «Дії», ну, в такому випадку, звичайно, ви можете звернутися до сімейного лікаря і отримати вакцинальний сертифікат або вакцинальну форму 0630 нашого зразка, взагалі вакцинальна, з печатками, да, і також її використовувати в межах України або, якщо ж це міжнародний сертифікат, за межами. Чи достатньо, наприклад, після того, як видають сертифікат, його сфотографувати на мобільний? Не знаєте цієї інформації? Такої нюанси не знаю, але якщо там буде QR-код, я не впевнена, чи він статичний. Якщо він один статичний, то, в принципі, цього може бути достатньо. Треба пробувати, я не знаю. Зрозуміло. Наталія, а скажіть, будь ласка, ще от стосовно такого питання, що на ранок сьогоднішнього числа, 22 жовтня, серед нових хворих є 1800 дітей. Це статистика по Україні. А загалом, яка ситуація у Дніпрі, наприклад, серед ваших пацієнтів? Я знаю, що серед них також є і діти. На жаль, взагалі, да, в Дніпрі ситуація така ж, в принципі, як і по країні. Дійсно, дітей дуже багато боліє коронавірусної інфекції. У нас в практиці також нещодавно був випадок, коли захворіла 10-місячна дитина коронавірусної інфекції. Вона мала прояви дихальної недостатності, тому потребувала госпіталізації. Тобто вона знаходиться в лікарні. Борються медики за її життя. Тому так, діти хворіють, деякі в легкій формі, але ця хвиля характерна тим, що у дітей більш важкий перебіг. І недаремно нещодавно також були рекомендації експертної групи, що можна вакцинувати дітей з 12 років при достатній кількості вакцини, взагалі в наявності в вакцинальних пунктах. Ми можемо говорити про вакцинацію цієї категорії людей. Якщо, наприклад, до вас звертаються стосовно дітей, стосовно дитини, якій виповнилося вже 12 років, то ви можете, так би мовити, надати добро і вакцинувати саме цю дитину? Я ось вже тільки з вакцинації, це МРНК-вакцина Pfizer, бо ось вакцинувала дітей буквально годину тому. Так, ми вакцинуємо своїх пацієнтів, захищаємо. Тобто на сьогодні вже є доступною вакцинація саме дітей із 12 років. Кожен з батьків може звертатися до сімейного лікаря і за наявності, так? За наявності вакцини, при умові, що захищені інші верстви, да, населення, проговорюємо з лікарем, з батьками, якщо є в цьому потреба і, будь ласка, наявність вакцини, можна вакцинувати. Ми говоримо про МРНК вакцини, вони рекомендовані в першу чергу. Це які вакцини? Це Pfizer. Тобто єдина ось саме Pfizer? Більше Pfizer, да, вивчена, ну, да, більше про неї. Тобто все ж таки Pfizer рекомендують для дітей. Да. Рекомендовано, да, в Україні. Зрозуміло. А як діти, от як ви бачили вже, так, діти, які вакциновані, як вони переносять вакцинацію? Ну, тобто, в принципі, загалом доволі непогано. Сьогодні запитала, вже місяць пройшов після вакцинації, майже
два дні поболіла трошки ручка, жарознижуючий не приймав, знеболюючий, тобто це було, да, доволі в межах допустимого. І дівчинка також трошки поболіла рука, не було ніякого підвищення температури або якось екстраординарного випадку. Все в межах допустимого. А скажіть, будь ласка, Наталя, от на сьогодні у Дніпрі серед ваших пацієнтів загалом який штам існує? Чи це відомо, чи ви не діагностуєте саме який штам коронавірусу, саме яким штамом хвороби? Ні, ми не діагностуємо. Ми маємо ще поки що маємо експрес-тести, де ми не виявляємо саме який штам. Тому не можу вам сказати саме який штам зараз більш розповсюджений. Зі слів і читаючи, да, інформацію, то говорять про дельту. Да, я за свою практику не можу сказати, я не визначала штами. Зрозуміло. А загалом на території Дніпра можна визначити, так, саме штам дельта? Чи це лише в лабораторіях київських можна зробити? Я думаю, що в лабораторіях Дніпра сертифікованих їх небагато, але можна визначити саме який штам. Зрозуміло. Наталя, у нас вже час підходить до кінця нашого ефіру. Давайте, можливо, ми ще так резюмуємо, так, от саме стосовно того, якщо людина все ж таки розуміє, що напевно в неї коронавірусна інфекція, то як їй варто поступати, що їй треба робити, які такі головні рекомендації, ось так, знаєте, як чек-лист 1, 2, 3, 4, 5, так буквально швиденько. Перше – самоізолюватись. Друге – зв'язатися з своїм сімейним лікарем і оговорити подальшу тактику дій. Самоізоляція, лікування, тестування. Третє – вести щоденник самопочуття для розуміння, що і як. І четверте – пити побільше рідини, зберігати спокій, бути на зв'язку з лікарем. Цього достатньо. І, напевно, подумати про вакцинацію, навіть якщо людина, наприклад, не вакцинована і зараз хворіє, вона повинна розуміти, що вакцинація для неї залишається актуальною, і через 28 днів від перших симптомів вона може думати про вакцинацію від коронавірусної інфекції. Так, ще одне питання. Все ж таки, зараз такий актуальний оця тема коронавірусна хвороба, але ж грип, він залишається все ж таки, так? Не дивлячись на те, що все ж таки акценти зараз на коронавірусі. Вакцинація проти грипу, вона актуальна і на сьогодні? Так, вона дуже актуальна на сьогодні, оскільки люди втратили пильність і дуже багато знову ходять без масок. А це говорить про те, що інфекції, котрі передаються повітряно-крапельним шляхом, будуть актуальні, їх буде багато. Тому вакцинація актуальна. Вакцинація від грипу можлива в один день з вакцинацією від коронавірусу або будь-яким інтервалом. Лише для цієї вакцини зробили такі, да, нюанси, да, так. Тому вона безпечна, ефективна, необхідна і може робитися в будь-який бажаний день. Дякую вам, Наталі. Вакцина проти грипу, ще одне питання таке. Вона не безкоштовна, її можна купити в аптеках, так? Так, вакцина від грипу не відноситься до обов'язкових, а тобто не компенсується державою. І тому людина за власний кошт при бажанні може щепитися від грипу. Наталя, дуже дякую вам за корисну, таку важливу інформацію, яку ви сьогодні надали і стосовно коронавірусної хвороби, і загалом про всі інші вакцинації також. Дякую вам. А я нагадаю, що всі програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре і будьте здорові! Thank you.